Втратив ногу, але не втратив жагу до життя. Дніпрянин Павло Воловик з дитинства мріяв про кар'єру військового. У 2017-му закінчив Національну академію сухопутних військ у Львові та зразу рушив на фронт у складі 93-ї бригади «Холодний Яр». У зону проведення операції об'єднаних сил він їздив 4 рази. Під час останньої ротації підірвався на протипіхотній міні, втратив частину правої ноги. Кінцівку йому замінив протез. Хлопець каже, емоційно важко було спершу. Наразі на штучну ногу уваги не звертає. Працює, займається спортом, впевнено крокує вперед і вірить у перемогу України. Про те, як мотивують сила волі, підтримка рідних та любов до батьківщини – наш наступний сюжет. Зранку встав, ногу вдів, погнали. 27-річний військовослужбовець ЗСУ Павло Воловик вдіває праву ногу. Втратив її у квітні 2020-го на Луганщині. Під час обходу позиції потрапив під мінометний обстріл проросійських ЛНРівських бойовиків. Під час нього я зійшов з тропи і підірвався на протипіхотній міні ПММ-2. Мене бабахнуло, я дивлюсь, опускаю голову вниз. А в мене там вже немає стопи. Тобто. Та шкодував не тільки за ступнею. Я купив собі нові берці, дуже дорогі і класні. І я собі сказав, блін, капець, були нові лови, класні. Ось, ну вони лишились десь на дереві. Потім лікарні, ампутація, реабілітація. Павло розумів, вже не зможе змінити обставини, але може змінити ставлення до них. Я вже більше нічого не зможу зробити. Нема то й нема. Все, живемо далі. Ну я прийняв для себе рішення, встав і пішов. Піднімали Павла на ноги у військовому шпиталі Ірпеня. Перш ніж надіти протез, хлопець наполегливо займався, щоб повернути м'язам силу. Пройшло десь місяці 3-4, я перший раз став на протез. На третій день хотілося реально скинути протез і викинути його, тому що настільки була біль. Аби подолати біль, виробити правильний крок, відчути радість руху, тренуватися довелося ще наполегливіше. То в мене настільки був стимул вернути то все, то, що в мене раніше було. Ну, я все життя займався спортом. Так щодня по 1,5 години. Тільки на велотренажері педалював мінімум 4 кілометри. Павло зізнається, коли втратив кінцівку, було емоційно важко. Хвилювався, як на це відреагує його дівчина. Мар'яна сказала так і пішла за нього заміж. Хлопець видихнув, а до протезу призвичаєвся. Звикаєш до всього, головне перемогти себе внутрі. Навіть відшукав кілька плюсів. Стираєш вже тепер один носок, да? Там права нога ніколи не мерзне. Там. Типу, п'ятка не чухається, ну можна так сказати. Ба більше, він уже бере участь у міжнародних змаганнях ігри воїнів. Флажка, лети, флаж, давай, давай, флаж! Давай, дорогой, давай, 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 тащи, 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 руби, руби! Давай, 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 бро, давай, давай, ти сможеш, дорогой! І Павло зміг. Молодий офіцер повернувся до військової служби. Впевнено крокує і по життю, і на протезі. Все, що я зараз можу робити, це передавати свій досвід вже на даному етапі. Ось, ну, звичайно, якщо буде потрібно, я взагалі без питань одягаю на коліні, як бронежилет, каска, все лежить, автомат, і я погнав. Ми на своїй землі, нема куди відступати. Треба тільки бити цього москаля, перемога однозначно за нами. Валентина Максимович, Ярослав Засоба. Open News, телеканал відкритий.